Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У Тернополі на вулиці Багатій поліцейські знешкодили коробку, яку невідомі залишили під автомобілем. Її побачив власник машини та зателефонував на лінію 102. Про це повідомив начальник відділу вибухотехнічної служби Нацполіції області Ігор Васьків. За його словами, в коробці вибухівки не було. Більше в сюжеті нашої знімальної групи з місця подій. Саме на цьому місці, біля будинку на вулиці Багата, 9 у Тернополі, сьогодні вранці знайшли невідомий предмет. Про це нам повідомив начальник вибухотехнічного відділу обласного управління поліції Ігор Васьків. За його словами, годину тому екстрені служби завершили тут роботу і зараз рух вулицею відновлено. Вікна квартири тернополянки Марії Кравчук виходять на дорогу, де була припаркована автівка. Жінка розповідає. Зранку чули поліція, звуки сирен, виглянули через вікно декілька екіпажів, декілька машин, багато поліцейських, усі в бронежилетах, фото-відеозйомка бігали тут, перегородили стрічкою, людей не пускали. Ну, чули так, ну, від знайомі от говорили, які ми мимо проходили, потім телефонували. То казали, що якийсь підозрілий предмет під машиною знайшли і ніби розміновували. І потім чувся якийсь звук, ніби легенького вибуху. Тернополянин Ігор Пакулець каже, близько 9-ї години мав вести дітей до школи. Дивлюся, оточили район, кажуть, є щось під машиною. Ну, мало ли. Дітей до школи окольними путями. Представниця підприємства, яке обслуговує будинок на вулиці Багатій, 9, розповідає, що бачила. Ми стояли біля школи до призивної підготовки, тому що там вже було все перегороджено. І працівники служби, і поліції, МЧС нікого сюди не пускали. І сказали відійти якнайдальше за машини, бо будуть вже досліджувати, що саме в цьому кульку. І ми тільки почули, як нам сказали, увага, і ми почули вистріл такий, як петарда. Ну і вилетів такий сюрприз – Валентинка, кулька в вигляді серця. За словами начальника відділу вибухотехнічної служби Нацполіції області Ігоря Васьківа, повідомлення від водія автомобіля «Шевроле Авео» надійшло до поліції близько 8-ї години ранку. На лінію 102 поступило повідомлення від мешканця міста Тернополя про те, що по вулиці Багата, 8, під автомобілем знаходиться предмет, що викликає у нього підозру. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи та вибухотехнічної служби встановлено, що перед переднім колесом автомобіля лежить коробка чорного кольору. Було прийнято рішення про її руйнування. В ході знешкодження встановлено, що дана коробка не містить собі вибухових матеріалів та інших якихось небезпечних предметів. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Поліцейські внесли даний факт до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство, каже Ігор Васьків. Вона передбачає штраф від 8 500 до 17 000 гривень, арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 5 років. У Тернополі репрезентували перше соціальне таксі для дітей. Воно діятиме в інклюзивно-ресурсному центрі Тернопільської міськради. В автомобілі можна перевозити дітей з інвалідністю від 2 до 18 років. Також у цьому транспорті фахівці інклюзивно-ресурсного центру робитимуть комплексну оцінку розвитку дітей. Більше в сюжеті. 12-та година, ми знаходимося на вулиці Листопадовій. У ці хвилини тут репрезентують соціальне таксі інклюзивно-ресурсного центру Тернопільської міської ради. Це Микола Гарасимів, водій соціального таксі. Мені треба допомогти, бо там стоїть ескалатор, то я тут до гружати, ну, до дітей візочок і плюс кріпити. Перше тут можна нажимається тут, потім опускається от платформа. Це для інвалідної коляски. От тут відкривається той нотик, і от сюди запихається в інвалідну коляску. Зафіксували. В автомобілі є 5 пасажирських крісел та 2 місця для людей на інвалідних візках, розповідає директорка інклюзивно-ресурсного центру Тетяна Бабійчук. Це місця для кріплення діток,
які пересуваються завдяки технічним засобам. Маємо такий стіл, який гарно складається, фіксується, тобто під час перевозки він не рухається, так? Гарно закріплені у нас є ось такі контейнери, так, в яких є дидактичний матеріал. Завдяки цим дидактичним матеріалам фахівці безпосередньо в автобусі зможуть здійснювати вивчення дітей і надавати корекційно-розвиткові послуги. Планели граф. Це для дітей з порушенням зору. Тифлопедагог може займатися. Маємо балансир, вчитель-реабілітолог. Це пісочниці для практичного психолога. Тут всі ті матеріали, які потрібні для того, щоб розвивати. Автомобіль придбали за 1,5 мільйона гривень. 70% – це кошти з держбюджету і 30% – з міського, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, цей автомобіль батьки зможуть замовити, щоб довести дітей до дитсадків, шкіл або закладів позашкільної освіти чи для інших потреб у процесі навчання. Вже сьогодні ми маємо підписані договори про міжбюджетні трансферти, коли наші сусідні навколишні населені пункти і об'єднані громади заключили угоду про те, щоб їхні діти навчалися в такому центрі, оскільки Тернопіль перший такий центр створив. І оскільки громади не мають самостійно, вони змушені вкладати угоди з нами і своїх дітей привозити сюди. Але оскільки цей центр є мобільний, вони зможуть без проблем виїжджати перше в ті села, які є в складі Тернопільської громади, а по-друге, інші населені пункти, які будуть брати участь в цій програмі. Ми дамо офіційно телефони цього центру для того, щоб батьки могли дзвонити, собі спланувати свій розклад на тиждень наперед, дати замовлення і відповідно водій, щоб встиг завести всіх дітей, хто цього потребує. На репрезентацію автомобіля прийшла голова громадської організації «Центр сприяння дітям із синдромом Дауна Бебіку» Ольга Гордієнко. Вона каже, 10 років працює з дітьми та молоді з інвалідністю, які не можуть самостійно пересуватися. Насправді мамі з дитиною, яка має її на візочку, важко, тому це якраз оцей от автомобіль, який має в собі, наприклад, той самий ліфт, є дуже зручно, комфортно і безпека. Однозначно, наявність такого автомобіля в нашому місті – це дуже-дуже добре. Добре, тому що, направду, в нас є на обліку багато матерів, які, наприклад, самостійно виховують дітей, і їм треба з дитиною переїжджати, наприклад, з навчально-реабілітаційного центру, з центру там медичного, скажімо, лікарні і так далі, тому що це дуже важливо. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Інклюзивно-ресурсний центр Тернопільської міськради відкрили у 2018 році, каже Тетяна Бабійчук. За її словами, там працює 10 фахівців, серед них – 6 педагогів. Після 62 років шлюбу оновили свої обітниці тернополяни Василь та Людмила Лазарчуки. Сьогодні вони одружилися в міськрайонному відділі реєстрації актів цивільного стану та отримали повторне свідоцтво про шлюб. Це акція «Кохання поза часом», розповіла заступниця начальника Південно-Західного управління юстиції Людмила Гетьман. Як вдруге одружували пару вчителів, бачила Діана Ярошенко. За моєю спиною – Тернопільський міськрайонний відділ реєстрації актів цивільного стану. Сьогодні тут одружуються Василь та Людмила Лазарчуки. Запрошую почесних свідків розстелити і нашій прекрасній парі весільний рушник. Прошу. Через 62 роки. Ну, а вас, Василь Дмитрович, Людмила Юріївна, прошу взятися за руки і ступити на ваш весільний рушник. Чи сьогодні ви і надалі бути для неї найкращим чоловіком і робити все, аби вона була найщасливішою? Безумовно. Людмилі 83, Василю 88. Вперше одружилися в місті Дубровиця на Рівненщині 15 листопада 1958 року. Ми вже разом, це як одне ціле, нас вже не роз'єднати, тому що стільки років ми знаємо одне одного за поглядом навіть. Секрет довголіття в тому, що розуміння друг друга. Одне. Але в нас яскравим прикладом були мої батьки. Вони прожили 70 років в шлюбі. Пара переїхала в Тернопіль 50 років тому, розповіла Людмила Лазарчук. Каже, хотіли, щоб діти навчалися в обласному центрі. Тут знайшли квартиру за обміном. У нас родина, вже два сина, в кожного старшого два, двоє дітей, менше один. І вже в нас троє правнуків.
так що ми вже багаті. Чекаємо 4-го рамка. Одружитися вдруге парі запропонувала заступниця начальника Південно-Західного управління юстиції Людмила Гетьман. Такий символічний день, як сьогодні, я вважаю, треба починати з такого прикладу, як ця пара. Це історія життя в 62 роки, історія подружнього життя, де було багато всяких, напевно, і проблем, і складнощів, але вони це зробили, і вони для усіх нас мають бути зразком того, як потрібно проживати сімейне життя. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акцію «Кохання поза часом» Міністерство юстиції України проводить втретє, розповіла Людмила Гетьман. За її словами, сьогодні з 9 до півночі в Тернополі, Збаражі, Підволочиську та Шумську пари можуть одружуватись та відзначати річниці весілля. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.